За традицією, День міста Слов'янськ відсвяткував гучно і весело. Близько 10-ї ранку на центральній площі міста у заздалегідь підготовлених наметах розташувалися учасники ярмарку «Міста майстрів-2013», який проходить в Слов'янську вже вдруге. Цьогоріч свої творчі роботи представили понад 100 учасників зі Слов'янська і сусідніх міст. Представлены работы в разных направлениях. Значит, это флористика, вышивка, это валяние. Очень много у нас художников. У нас очень много приглашенных людей с других городов. Это Донецк, это Изюм, Красный Лиман, это Запорожье. К нам приехали из Антрацита и Северодонецка. В очікуванні офіційного відкриття свята відвідувачі розглядали роботи, творчі колективи розважали городян, а комунальники розганяли калюжі, що залишив на площі нічний дощ. Втім, хоча й з затримкою, урочисте відкриття свята відбулося. Найяскравішим дійством свята став парад вишиванок на чолі з дива-птахом. У параді взяли участь кількасот учасників від навчальних закладів та творчих колективів міста, завдяки яким Слов'янськ здобув перемогу у Києві. Красочно, дети молодцы, ну, все подготовленные, венки наплели, очень все красиво. Молодцы мы, молодцы Слов'янськ, себя прорекламировали по всей Україні. По закінченню дійства дива-птах зайняв почесне місце у спеціально збудованій альтанці, де він простоїть до зими. Так как мы город победителей, то нам дают на год 20 дивоптахів со всех областей, которые принимали участие. И со следующей среды мы начинаем завозить этих дивоптахів. Мы вносим эти 20 дивоптахів, наш дивоптах, вносим в туристический маршрут. За активну участь у параді всіх без виключення учасників міський голова Неля Штепа разом з організатором київського параду вишиванок Ігорем Добруцьким нагородили особистими подяками, а керівники творчих колективів отримали в подарунок планшети. Мені приємно, що я можу привітати вас сьогодні з Днем міста і сказати «Слава Слов'янську», тому що ви дійсно зробили те, що політики тільки кажуть, а ви зробили. Ви об'єднали, ви розмовляли українською мовою, ви несли портрет Шевченко. Мені сьогодні приємно, що я побачив справжні творчі колективи, які прославляють Україну. Відзначили також і учасників ярмарку «Місто майстрів». Переможцями ярмарку стали Любов Зінченка, Тетяна Коломієць та клуб любителів вишивки з Сєвєродонецька. Не залишилися без уваги і молодята, які в цей день брали шлюб. Просто на площі молоді подружжя пройшли обряд одруження в українському стилі. Обичаї, як би, да. Обичаї, все дуже все це позабувалося, тут вспомнили, що ми українці. Спасибо, приятно городу. Очень, да. В подарунок молодята отримали весільний торт та набор посуду. Свято з нагоди дня народження Слов'янська тривало упродовж всього дня аж до пізньої ночі.